по вугледарському напрямку. Я продовжую стверджувати, що навдивовижу тихо і надто мало інформації із вугледарського маріупольського напрямку. Нічого звідти такого цікавого не надходить. Ну, лише є питання. Або бійці 72-ї бригади, які на цих рубежах перебувають, або вони, знаєте так, затаїлися для того, щоб здійснити нові удари, ну або справді тут вийшло велике виснаження як їхніх сил, так і наших. Поки що я не готовий дати вам відповідь точно, що відбувається на вугледарському напрямку, але те, що там певне затишчя до переду часу було, це факт. Тепер, оминаючи Донецький напрямок, тому що я вже про нього говорив, що звідси утікають кадирівці, перейдімо, друзі, до Бахмуту. По Бахмуту ось тут найцікавіші новини є. Полягають вони у тому, що як тільки Пригожин почав там чудити ось всі ці дії, які він чудить на території Російської Федерації, на місці, де він зробив собі бойову і політичну славу, тобто у Бахмуті, українські війська пішли в доволі таки масований штурм, і про це повідомила, хотів сказати, ледь не речниця, але справді заступниця міністра оборони Ганна Малєр, вона зараз приймається як речниця, офіційний спікер того, що насправді відбувається на нинішній час на фронті. Так ось вона сказала, що ЗСУ фактично на цих рубежах справді перейшли у доволі потужне наступальні операції. Зокрема, такі наступальні операції фіксувалися в районі таких населених пунктів. Я перераховую, а далі показую на карті. Оріхово-Васильівка, Бахмут, Богданівка, Ягідне, Кліщіївка та Курдюмівка. Фактично всі ці населені пункти вам дуже добре знайомі. Отже, Оріхово-Васильівка, Богданівка, Бахмут, Ягідне перше, потім Бахмут. І, до речі, є повідомлення від наших бійців, що ще покращили своє становище безпосередньо у місті Бахмут. Тобто є просування в самому місті Бахмут. І крім цих рубежів, ще південні у районі Кліщіївки та Курдюмівки. Тобто по всій широті Бахмутського фронту триває зрізання ось цього бахмутського виступу. Триває те, чого боявся Пригожин, щоб не опинитися між молотом та наковальною, між Збройними силами України з одного боку і з іншого боку військами Міноборони РФ, і ось так бути розбитим вщент, в хлам все своє незаконне угрупування. Пригожин втік із Бахмуту, і зараз всі болючі, я так висловлююся, дії вчиняються із кадровими російськими військовими. Зокрема, нагадаю, наприклад, на південних рубежах вже розбита 72-га бригада в районі Кліщіївки, і вже зазнає дуже серйозних руйнувань 57-ма бригада російської армії. Ось так. А бійці, наприклад, 3-ї штурмової, 77-ї десантно-штурмової, окремі підрозділи Харківської тероборони, дуже хороші просування в нас тут вчиняють на Бахмутському напрямку, і це не може не тішити. Крім цього, є повідомлення окремо від саме бійців, це вже не на офіційному рівні від Ганни Малєр, про просування подальші в рубежах Берхівка. Вибачте, я постійно роблю тут помилку, і мене постійно виправляють, і я часом прикажу правильно, а інколи от помиляюся. Берхівка, Ягідне на цих рубежах Збройні Сили України продовжують рух. Хоча, по факту, я вже говорив, що перерізання от логістичного шляху в цьому районі, навіть так розширимо до чотирикутника цю ділянку, от так, це перехрестя доріг, дорога на Соледар і дорога на Слов'янськ, вогневий контроль, який вже тут мають наші бійці, це доволі значне досягнення, тому що Бахмут з півночі живитися вже не може.